Радянська комунальна система вмирає. Що далі? Комунальна катастрофа? Село тікає з Кіровоградщини. Пантаєвка подає на розлучення? Ми запитуємо лише тих, хто знає. Вітаю у програмі «Експертер». Аналітичні експертизи найболючіших проблем нашої області. Радянська комунальна система вмирає, кажуть нам таке. Що далі? Комунальна катастрофа. Через опалювальну катастрофу, яка нещодавно трапилась у нашому Світловодську, проглядається досить гостра загальнодержавна проблема. Місто фактично залишилось без тепла. Лікарні, дитячі садочки, школи, квартири, як говорять наші експерти, і досі знаходяться в холоді. Насправді, над багатьма містами нависла загроза комунальної руйнації, про яку, до речі, почали говорити давно, ще в 90-х роках. Так от давайте ж на прикладі нашого рідного Світловодська і подивимось, а в чому ж тут суть? Я скажу філософськи, коли з одного боку керівники міста, а з іншого боку керівники теплового господарства, то, мабуть, десь посередині є оцей корінь зла, який є, тому що відношення цих двох сторін, ну, останні 4 роки були невизначені, якісь, ну, незрозумілі були не для мешканців, не для нас, управлінців. Я вам скажу, що це 30-й рік, як я працюю, ну, такого ще не було у нас. З 1991 року радянська система начебто замінена прогресивною, капіталістичною, ринковою. А насправді це так? Так от, в дійсності, в нашому комунальному господарстві за 30 років законсервовано стару радянську систему. І суть її полягає в тому, що зношена матеріально-технічна база просто перейшла до рук приватного власника, капіталіста, який думає лише про свої прибутки. Правильно. Цей власник продовжує вижимати. І уявіть собі, з радянських ще труб усе до останньої крапельки. Я була свідком неодноразового ремонту на теплотрасах. Ви ж знаєте, ми як газетярі бігаємо по всіх усюдах і дивимося, що ж там люди роблять. Так от, витягають труби гнилі з води, зварюють, відкачують воду, варять нові, вони заливаються знову водою, ґрунтовою водою. Ніхто їх не утеплює, не ізолює. І в кращому випадку просто засипається землею. По состоянию на осінь предприятие абсолютно не готовилось к включению тепла в город. Абсолютно. Здесь можно долго рассуждать о том, кто в этом виноват, как лицензиат в виде, ну, в лице обладминистрации закрывало глаза на это, как местный совет закрывал на это глаза, как руководство города закрывало на это глаза, почему и так далее. Но основная вина все-таки, на мой взгляд, лежит именно на руководстве предприятия, потому что это их обязанность подготовить предприятие к подаче тепла. Во многом вина лежит еще и на городском руководстве, которое абсолютно самоустранилась от контроля за осуществлением этих действий со стороны теплогенерирующего предприятия. А в итоге мы имеем то, что имеем. Ось де приховані причини катастрофи у нашому рідному Світловодську. І ці проблеми чекають ще багато міст України. Бо хазяї будуть розповідати різне. Що у системи старі заржавілі вентиля, труби 1943 року випуску, або кочегар напився, не вийшов на роботу чи фуфайку забув. А? Як тоді можна було передавати у приватні руки стратегічне підприємство, яке до того ж є монополістом з постачання тепла? Десятилетиями из этого предприятия вымываются финансовые ресурсы. Многие говорят о том, что вот вы же являетесь со-собственником. До недавнего времени действительно горсовет являлся собственником половины предприятия, но тут проблема в другом. Есть понятие менеджмент, да, то есть лица, которые принимают решения. То вот к этому, к сожалению, горсовет не был допущен никогда.
Все 19 лет существования, 18 лет существования предприятия, менеджмент предприятия был поставлен вторым соучредителем. Соответственно, решения все принимались в пользу понятно кого. По суті, приватизація дійшла вже до абсурду. І у нашій псевдоринковій системі діють відверто феодальні, поміщичі звичаї. Ну, уявіть, вчорашній червоний директор чи рекетир з 90-х, якого за Світловодську катастрофу в радянські часи могли розстріляти або посадити за грати. Тепер же він морочить голову цілому місту. У нас була огромна проблема з отриманням номінації на газ із-за мільйонних боргів, многолетних, многомиллионных. Но эту проблему решить помогли. Здесь огромное спасибо все-таки обладминистрации, которая действительно помогла решить эту проблему. Без их участия, наверное, бы не смогли мы это сделать. Все-таки это стратегическое предприятие, потому что от него зависит жизнедеятельность целого города. На уровне государства нужно было провести механизмы, которые позволили бы посадить туда, грубо говоря, своего кризис-менеджера, который до конца отопительного сезона обеспечивал бы надлежащую работу данного предприятия. И я хотел бы звернути увагу. До речи, у сучасній Швеції держава володіє понад половиною усієї взагалі стратегічної власності. А у нас же приватизується майже все. Обленерго, теплокомуненерго. А нещодавно і міністр юстиції заявив, що тепер і слідчі ізолятори в Україні перейдуть до приватних рук. Ну, залишається сподіватися, що підозрювані не будуть самі себе утримувати в СІЗО. Хоча, з іншого боку, ще більш парадоксально виглядає ситуація з боку міської та обласної влади. На приватне підприємство приїздить голова обласної державної адміністрації і привозить з собою 13 ремонтних бригад. Ну, у якій країні ще можливо уявити таке? Ну, ясно, в якій. Ми знаємо. Це лише було в СРСР. Там державне підприємство, на яке приїздив секретар обкома, давав усім прочухана і запускав роботу. Звісно, що ситуацію-то потрібно в Світловодську було рятувати. Але питання тут в іншому. Для чого нам така система? Ну, тоді давайте просто повернемо державі це підприємство, і держава піклуватиметься, аби наступний сезон прийшов без подібних жахливих катастроф. І тоді буде зрозуміло, чому там з'являється наш губернатор з ремонтними бригадами. Адже я не уявляю, як, скажімо, губернатор штату Нью-Йорк виїздить із слюсарями і екскаваторами, щоб полагодити на приватному нью-йоркському підприємстві труби. Позиція і області, і государства в цілому, ну, м'яко говоря, нейтральна. То есть отчитались по всей вертикали, что есть проблемы, но город с теплом. И на фоне этого мы видим, допустим, что со вчерашнего дня третья котельная, которая обслуживает 120 многоэтажных домов в городе, опять не работает. Отже, підсумовуємо. Стратегічні підприємства небезпечно приватизувати. І це доводить досвід Світловодської катастрофи. І фантазувати про те, що станеться, не варто. Адже є історичний досвід. У 1933 році у США сталася Велика депресія, під час якої загинуло від 3 до 5 мільйонів американців від голоду та холоду. Якраз через те, що утворені приватні монополії не бачили вигоду в тому, щоб продавати їжу, електроенергію і тепло по доступним для американців цінам. Село тікає з Кіровоградщини? Нашу увагу привернула цікава ситуація довкола села Власівка, що на Кіровоградщині. Мешканці села звернулись до органів влади з проханням від'єднатися від Кіровоградської області і приєднатися до Полтавської. Зауважимо, що до 1963 року Власівка якраз і була частиною Полтавської області. До 1 квітня 1963 року територія Власівської селищної ради, вона відносилася до Полтавської області. Колись відносилася до Полтавської губернії, вона постійно була, це Полтавщина. Історично. Історично. Ну, нам невідома така інформація, чому іменно передали цю територію, передали до Кіровоградської області, як частинку таку на сході
Кіровоградської області, якби від'єднали. Нам, ну, ще тоді в радянський період часу, 90-ті роки, в нас навіть був референдум 98-го році, ми проводили такий опит серед громадян селища про те, що чи згідні вони повернутися в Полтавську область. Таке питання було, ну, майже всі, 90 з чим-то там проценти було, я не пам'ятаю, чи 96% хто голосуючих висказали за те, що повернуться, ну, ті землі, де ми знаходилися, в тій області. Тому що соціально, економічно це все вигодно для громадян селища. Ми їздили в Мінрегіон політики, в Кабінет міністрів, десь місяців два назад ми там були, і нам порекомендували таким чином звернутися до Полтавської обласної ради, до Кременчуцької районної ради про те, щоб вони виразили своє бачення стосовно того, щоб нас повернуть там, де ми були, до 63-го року. Ми ніколи не хочемо тікати, все таке, але, ну, для людей це буде краще. Ну, на фоні того, що у нас відбувається зараз на сході нашої держави, подібні наміри дещо насторожують. І політиків, і владу. Наприклад, голова обласної ради обіцяє створити для власівчан такі умови, що вони нікуди не захочуть тікати. В Кіровоградській області складно створити такі якісь умови, щоб тут громада не захотіла ту Полтавщину. А якщо нас повернуть там, де ми були, до Полтавської області, то у нас є шанс використати адміністративну реформу. Ми можемо тоді переєднатися, ось тут у нас у 2-3 кілометрах знаходяться села, такі великі села Полтавщини, Ялинці, Недогарки там. І тут Михайленки, Воскобійники, ці всі є села, котрі ми можемо спокійно приєднати і створити об'єднану громаду, яка буде, ну, забезпечена громада і може тоді доцільно розвиватися. У нас тільки податок, практично земельний податок один, у нас всього там трошки більше 2000 гектар землі, територія займає, ну, це... Основний платник – це до бюджету, це Кременчуцька ГЕС, вона платить за землю. Всі остальні – ПДФО, це дуже значна сума коштів від наших самих підприємств, які тут знаходяться. Вона йде не до нас, вона йде в Світловодськ, 60% там, Кропивницький і Республіка. Ми не були дотаційні ніколи, ми, наоборот, у нас забирали кошти, завжди забирали кошти з цієї території, тому що підприємства працювали дуже добре. Зараз теж так само. Ну, з Полтавщини ми на їх не надіємося, що вони там будуть нам щось у нас озолотять. Це ні, ми самі проживемо. Ну, а ряд експертів із Світловодська і Олександрії говорять, що Власівка нікуди не втече з Кіровоградщини, бо ніхто міняти закон для одного села не стане, дехто навіть запідозрив жителів села у настроях, подібних до сепаратистських, що, мовляв, в Україні є прикрі прецеденти, і тому запущено згубні механізми від'єднання-приєднання. И разговоры о каких-то там сепаратных настроениях и сепаратизме, я считаю, в данном ключе неуместны, потому что каждый житель этой территории хочет жить лучше. И на месте областной власти, на месте городской власти и на месте тех людей, которые могут что-то сделать, я бы думал о том, как Власовке помочь и как вернуть Власовку вот здесь. А не удержати юридично. Але тут постає питання, чи правильно це, чи ні, з точки зору здорового глузду. Ми туди їздимо і скупляємося, туди і автобуси краще їздять, і все. І ми просимо і Верховну Раду, і депутатів, щоб нас присоєдинилися таке до Кременчука. Раніше наша Власовка була взагалі-то Градецького району Полтавської області, і ми б хотіли так само, щоб у нас була Полтавська область. Кременчуцький район. Син учится в Кременчуге, в летном колледже. Дети моих знакомых учатся в педучилище в Кременчуге, в медучилище в Кременчуге. То есть, кого я знаю, есть возможность, учатся все в Кременчуге, в том числе и в институте. Потому что рядом ГАИ. Вы знаете, что такое МРЭО? У нас было МРЭО. Мы машины ставили на учет, переводили в Светловодский. МРЭО перевели в Александрию. Но прекрасные украинские нововведения, центры административных послуг. Мы в Кременчуге оформляем все свои машины. Половина всех моих работающих знакомых, они работают в Кременчуге. Или здесь на Власовке, или в Кременчуге. Я не знаю, чтобы кто-то работал в Светловодске. Да, и далеко ездить, и транспорт, и дорого. Ну, по медицине я сказал, я не буду говорить о торговле, о качестве товаров.
Железнодорожный вокзал. Где? В Кременчуге. Автобусное сообщение в Кременчуге. Маршрутки на Киев, на Днепропетровск, на Полтаву. Откуда ходят? Из Кременчуга. По реальной жизни мы уже живем как часть Кременчуга. Отже, мешканці Власівки керуються прагматичним підходом і здоровим глуздом. Тому говорити про привід сепаратизму, напевно, недоречно і не на часі. Адже мова йде лише про зміну адміністративної приналежності та географічної зручності сполучення. На рівні держави йде реформа як територіального устройства внутрі областей, так і от зараз обговорюється питання про те, що створять три округа в Кіровоградській області на базі Олександрії, Кіровограда і західної частини області. И это только усугубляет те проблемы, которые будет иметь Власовка. Потому что на этом фоне мы видим, что Светловодск потихонечку превращается из города областного значения и районного центра в какую-то периферийную небольшой населенный пункт. И Власовка, имея под боком крупнейший Кременчуг, естественно, понимает, что рядышком в 10 километрах они имеют крупный город, который имеет всю необходимую инфраструктуру. И это вполне логично, что они видят себя там гораздо более комфортно для себя, чем с Александрией, которая все-таки ну, в 7-8 раз дальше. И с точки зрения здравого смысла их понять можно. На фоне еще и проблем с делением денег, которое зарабатывает Власовка, это ну, очень актуальный вопрос возникает. Как юридически это оформить? Тут ну, существует ряд проблем, ряд противоречий, потому что на сегодняшний день законодательством не предусмотрено то, что хочет Власовка. Почему и родилась эта петиция на сайте президента? Они все-таки надеются, что при желании помочь им, теоретически это возможно. Закони мають відповідати потребам людей, а не люди мають підлаштовуватись під такі закони, що протирічать здоровому глузду і заважають нормально жити. Я уже приводил пример Приватбанка, который по сути націоналізували за сутки. Было принято решение очень серьезное на уровне государства, дабы это сделать юридически возможным. То есть, по сути, у нас невозможного нет ничего. Если на сегодняшний день это законом не предусмотрено, кто мешает поменять закон? И никто не запретит жителям Власовки добиваться этого. Отже, підсумовуємо. Існує три аспекти проблеми. Власне, життєвий або побутовий, правовий і політичний. Де-факто, з життєвої точки зору, люди фактично прив'язані до Полтавщини. Робота, навчання, транспортні розв'язки тощо. І там же власівчани і працюють. Де-юре, тобто з правової точки зору, село Власівка належить до Кіровоградщини. Тому за будь-якими бюрократичними документами доводиться їздити набагато далі, ніж це можна було б робити. Тобто село опинилося в такій собі пастці – де з одного боку реальне життя, а з іншого – адміністративне положення, які не співпадають. Тому це не втеча села з Кіровоградщини, а спроба Власівки вирватися із пастки, в якій люди опинились. І хоча правових шляхів вирішення немає, натомість є така політична можливість. Саме тому селяни і звернулись до влади. А ми будемо слідкувати, хто саме з політиків візьме на себе відповідальність за вирішення даного питання. З іншого боку, якщо Власівка опиниться на Полтавщині, то цікаво, як вплине прецедент подібного рішення на інші населені пункти. Пантаєвка подає на розлучення якийсь бракорозводний процес. На Кіровоградщині СМТ Пантаєвка вирішила піти у вільне плавання і створити об'єднану територіальну громаду ОТГ із навколишніми селами. Або, як кажуть про подружжя, Пантаєвка вирішила розлучитись із цілим Олександрійським районом. Пантаєвка, як селище, входило в підпорядкування Олександрійської міської ради. Але за відсутності спільних меж з містом Олександрії
створити з містом Олександрії по закону про добровільне об'єднання територіальних громад одну спільну об'єднану територіальну громаду у складі міста Олександрії, Пантаївки, селища Олександрійського, Звінігородки села, села Мартиівановки, не представлялось можливим. Я дізнався, що буде пропонуватися на Кабмін створення Олександрійської об'єднаної територіальної громади у складі міста Олександрія, сіл Звінігородки та Мартиївановки, а селище Олександрійське та Пантаївка будуть пропонуватися віднести до створеної уже Новопраської об'єднаної територіальної громади. Для того, щоб розуміти, де знаходиться Нова Прага, це стара Бруківка, відстанню близько 20 кілометрів від селища Пантаївка. І щодо об'єднання з Новопраською, з Новою Прагою, люди висказалися ще в 16-му році категоричним запереченням. Тому було запропоновано депутатами і мною створити об'єднану територіальну громаду Пантаївську і запросити в неї об'єднатися сусідні сільські ради, які ще не ввійшли в жодну об'єднану територіальну громаду. Кабінет міністрів перевіряє на спроможність фінансову. Без цього висновку будь-про що зараз говорити немає сенсу. Нам залишилося три кроки. Це прийняти рішення про добровільне об'єднання. Ми його ще не приймали, ми прийняли рішення про наміри. Наступний крок. Кабінет міністрів повинен дати свій висновок, чи є фінансово ми спроможними. І ЦВК повинно призначити вибори. Однак не тут-то було. Міський голова Олександрії підписувати документ про розлучення з Пантаївкою не бажає. Вони створили прецедент, якщо чесно. От на Україні такого нету. У кого там мозгов немає. Решил отделиться. Для того, чтобы отделяться, надо иметь финансовый документ, вернее, финансовую основу. Коментуючи цю ситуацію, мер міста Олександрії Степан Цапюк називає селищних голів, які прагнуть до децентралізації, місцевими царьками. 5 мільйонів. Наталя, яка у тебе розходна частина? 3. Ти віддаш Пантаївці 2 мільйони на содержання інфраструктури? То ви що, Степан Кирилович, мені дорогу треба робити? Пусть тренуються. Тобто у них є сьогодні можливість відкрити очі своїм виборцям. Виборці до сьогоднішнього дня не розуміли, а який в них фінансовий стан. Їх просто надурили. Просто кому-то захотілося бути місцевим царьком. До речі, в стародавньому Римі імператори саме так і називали місцевих племінних вождів, які не хотіли бути частиною Великого Риму. Тобто можна припустити, що з огляду на таку логіку керівник Олександрії виглядає цілим єдиновласним імператором цієї території. Ми провели фінансовий аналіз, я дав завдання, і даємо доповідну записку губернатору, щоб він проаналізував і зробив виводи по Куликовій Вікторії, которая, слепо, не проверивши финансовое состояние громады, приняла добро и дала документы, чтобы они подали на створение якобы спроможной громады. Громада не спроможна. Александрия, має якісь зиски від Пантаєв? Никакого. Одні убитки. Ми от, чесно, перекрестимся. Громада Пантаївки голосом місцевих керівників стверджує, що створити об'єднану територіальну громаду – це їхнє законне право. Натомість Степан Кирилович наголошує, що кошти, які раніше виділялись на Пантаївку, тепер жителів СМТ до них доходити не будуть. У нас завтра буде громадське слухання. Я завтра поставлю питання перед жителями Олександрії. Шановні олександрійці, от нам треба Пантаївки дати, вона від нас відходить, да? Хоча свободно, там, на розвод подала. 14 мільйонів. Но нам треба, щоб неврологічне відділення нашої центральної городської лікарні отримало ліцензію, нам треба купити КТ. А КТ стоїть 12 мільйонів. Про що проголосують жителі Олександрії? Звісно, за КТ проголосують.
Тобто все це рішається, треба мозги міць. Юридично на сьогодні міська рада своїми діями просто закриває один із підрозділів свого комунального підприємства первинної медико-санітарної допомоги міста Олександрія. Це 5-ту амбулаторію, яка розташована на території селища Пантаєвка. Юридично це просто вони закривають, скасовують або ліквідовують цей підрозділ. Це просто тактика залякування того, що ми зараз іще не маємо повноважень об'єднаної територіальної громади і державної підтримки на забезпечення діяльності, а на нас міська влада хоче перекинути всю відповідальність для по забезпеченню всієї соціальної сфери, це і освіта, і медицина, і культура. При тому, що ми ще не взяли цих повноважень на себе та й не можемо взяти. Я думаю, що цим повинні займатися правоохоронні органи, які мають функцію забезпечення гарантій прав громадянина в нашій країні. Це органи прокуратури, в деяких питаннях органи національної поліції, може навіть органи Державного бюро розслідування. Я готую зараз повністю всі звернення цих органів, а також міністерств. В тому числі ми готуємо звернення і до прем'єр-міністра, і до президента. Та це все офіційні позиції, як кажуть, на публіку. Але давайте зазирнемо за куліси конфлікту між Пантаєвкою і Олександрією. Питання перше. Чи дійсно Пантаєвка та навколишні села – мають багато незайманих, нічейних земель. А тоді цю земельку скоро можна буде викупити, і вже вона стане не нічейною, а дуже-дуже чейною у певних руках. Тим більше, що земельна реформа під знаком «Зе» ось-ось на підході. Тут дуже просто. Бандурівська селищна рада має нерозпайоване пазбище, і нерозпайовані землі після культивації. Є інтерес селищної голови і сім'ї. Є бізнес, аграрний бізнес, у них є землі. І вони прекрасно розуміють, по перспективному плану Бандуровська селищна рада повинна приєднатися до Приютовки. Приютовки, ви знаєте, да? Бувши заступник губернатора, громадна людина, от, очолює цю об'єднану громаду. І Наталія знає, що якщо присоединиться Бандуровка до Приютовки, ні землі, ні бізнесу, нічого не буде. То все буде по закону. Звісно, я так думаю, вона говорила цього, тому що, ну, хто він там, селищний голова, а є перспектива об'єднатися, і він вже мер. Уже статус обласного города, обласного значення по бюджету, формуванню бюджету і все остальне. Поговорила. Чоловік нігде не працював. Давайте так чесно. А Наталія – це хто? Это селищный голова Бандуровки. Ага. Ну, вы понимаете? То есть... То есть у них там свои как-то. То есть именно вот это и сыграло. Она боится идти до Приютовки, потому что, ну, я вам объяснил почему. Питання друге. А може комусь потрібні живі і мертві душі пантаївців на найближчих виборах? Інакше кажучи, декому із політиків дуже вигідно мати більше голосуючих, аби ще раз прийти до влади. Отже, підсумовуючи, нас цікавить, чи розлучиться Олександрія з Пантаєвкою і хто переможе? Так звані місцеві царьки умовного імператора чи навпаки? Взагалі-то, у реаліях сучасної України, коли села і містечка беруть самостійності стільки, скільки можуть понести, все ж таки у пантаєвців шансів більше створити свою об'єднану територіальну громаду. Чи справді Пантаєвка неспроможна з фінансової точки зору створити власне ОТГ, як про це каже мер Олександрії? Насамперед хочу зазначити, що реформа децентралізації є однією з найуспішніших реформ останніх років. І на території Кіровоградщини не революційним, а еволюційним шляхом вже створено 20 об'єднаних територіальних громад, які отримали право міста обласного значення і відповідальність, і відповідний ресурс. 22 грудня ще до 6 ОТГ відбулись перші вибори. Документи на перші вибори ще до 3 об'єднаних територіальних громад надіслані до ЦВК.
використовуючи норму закону про добровільне об'єднання територіальних громад, дійсно створені ці об'єднані територіальні громади, але історія успіху, і це окрема тема для розмови, у кожного своя, оскільки залежить успішність від різних чинників і економічних, і фінансових, і демографічних, бо може бути об'єднана територіальна громада, яка має великий фінансовий ресурс, може бути реверсна дотація, тобто доход понад норматив, і тому відрахування йдуть до бюджету. Пантаївські революціонери, що вони можуть щось змінити? Щодо Пантаївки, то це унікальна ситуація, оскільки з одного боку норма закону про добровільне об'єднання територіальних громад говорить про нерозривність і спільні межі, а Олександрійська міська рада працює відповідно в своїх межах, визначених постановою Верховної Ради Української РСР. І для того, щоб зреалізувати право на добровільне об'єднання територіальних громад, ще слід додати необхідність внесення Верховною Радою змін до адмінтерустрою, оскільки в Україні такі громади є, які не мають спільних меж, але частини цих громад пішли в об'єднавчі процеси, використовуючи норму закону про добровільне об'єднання територіальних громад, пройшли повністю весь шлях, але ЦВК не призначає перші вибори, аналогічно і в цій ситуації, поки ініціатори, поки Олександрійська міська рада не звернеться до Верховної Ради України щодо внесення змін до адмінтерустрою і Пантаївка буде визначена окремою громадою, тільки після цього будуть призначені вибори перші. Завтра створиться оця Пантаївська ОТГ. Вони фінансово витягнуть ті зобов'язання, яким потрібно буде нести перед громадянами? Насамперед, цю відповідь повинні дати ініціатори і ті, хто проводив розрахунки, і ті, хто проводив громадські слухання, оскільки виставлялись певні доводи, що громада буде успішною. Як на мене, то дійсно мені б хотілося почути ці аргументи, оскільки в об'єднання йде Пантаївська селищна рада, населений пункт, в якого немає землі, в якого немає працюючих підприємств, і податки формуються виключно відрахуваннями від працюючих бюджетних організацій. Тому в цій ситуації ті, хто в Бандурівській сільраді і в Диківській сільраді є землі сільгосппризначення, які працюють і приносять відповідно дохід, то слід і розрахунки вести вже з огляду на те, що кошти тих сільрад будуть працювати не лише на території Бандурівки чи на території Диківки, а будуть працювати на всій території Пантаївської об'єднаної територіальної громади, включаючи селище Пантаївка, де є відповідно об'єкти соціальної сфери. Тобто цифр у нас якби немає. Знаю одне, що утримання об'єктів соціальної сфери – це і освіта, і культура, і охорона здоров'я – потребувало в цьому 2019 році 14 мільйонів гривень. Частина з них – це були кошти, які по субвенції цільові – це на школу, це на амбулаторію від держави. І значна частина з цих 14 мільйонів – це кошти міського бюджету міста Олександрії, які додатково виділялись для функціонування цих закладів цієї сфери. Тому в даному випадку це виключно шляхом діалогу, виключно шляхом цифр слід далі рухатись, оскільки створити об'єднану територіальну громаду, використовуючи норму закону про добровільне об'єднання територіальних громад, можна, і це дійсно зроблено, але слід також і прорахувати на декілька кроків вперед, щоб потім не вийшло так, що дійсно немає коштів або є які проблеми для функціонування цих громад. Поки що таких прямих відповідей немає, і впевнений, що ініціатори і Олександрійська міська рада повинні провести круглий стіл і без емоцій повідповідати на одному на питання. Ну, в нашій країні без емоцій політика не відбувається, але все одно виникає питання. Тут ж виходить, що якась виникла така ще й правова колізія між нормами радянської РСР, да, і сучасної України в питанні децентралізації. Це якийсь може бути прецедент? Можуть змінювати під це якась конституцію і так далі? Чи все ж таки це безперспективно? Там для Пантаївки чи для Олександрії? Законодавець
прийнявши рішення про нерозривність меж тих громад, які створюють об'єднану територіальну громаду, повинен також і відповісти на питання, а що робити з тими, як Пантаївка або Олександрійське колишнє Димитрове, які входять до складу і десятиліттями функціонували у складі міських громад, але не мають спільних меж. Що робити в цьому випадку? Оскільки, от як по Пантаївці ми зараз говоримо, слід прорахувати досить суттєво, оскільки не маючи працюючих підприємств і не маючи сільгоспземель, звідки будуть братись ті кошти, які дозволять функціонувати успішно об'єднаним територіальним громадам? Тим більше, що саме такі громади, особливо на сході України, коли шахтарські міста мали ті сателітів, населені пункти, які раніше працювали, міста-супутники, які раніше працювали і були досить таки потужними, але зараз на цей момент вони потребують однозначно підтримки, оскільки вони не можуть повністю покрити видатки і витрати по об'єктах соціальної сфери на своїх територіях. Ну, ви знаєте, так трошки звучить песимістично, таке навіть враження складається, що таких от Пантаївок по Україні може бути багато, і це такі міста і містечки, які можуть навіть, які були, грубо кажучи, голі і босі, ще й стати холодні і голодні. І тоді виникає питання взагалі, а як тоді бути в цій ситуації, ті ж самі, наприклад, Олександрійській міській раді? Щодо Олександрійської міської ради, то Олександрійська міська рада декларує бажання і надалі підтримувати Пантаївку, в тому числі і фінансово, оскільки такі дії саме так можна охарактеризувати. Ці дії показують, що так і надалі Олександрія готова підтримувати фінансово Пантаївку. А яка є населений пункт, де працювали підприємства, які раніше працювали на всю Олександрійську міську громаду. Але зараз таких підприємств на території Пантаївки вже немає. Тепер обов'язок Олександрії підтримувати той населений пункт, мешканців того населеного пункту, які раніше працювали для економіки всього міста. Але ще раз кажу, що виключно норма закону про добровільне об'єднання територіальних громад в даному випадку діє. І оскільки об'єднана територіальна громада створена, знаю про те, що відбулись остаточні сесії і в Диківці, і в Бандурівці, і в Пантаївці, тобто після цих остаточних сесій вже можна вважати, що об'єднана територіальна громада створена. І далі тоді будуть подані документи до обласної державної адміністрації. Обласна державна адміністрація подає на ЦВК про призначення перших виборів. Але в цій ситуації, наголошую, слід ще звернення Олександрійської міської ради, Пантаївської селищної ради до законодавця, до Верховної Ради України з тим, щоб було змінено адмінтерустрій і Пантаївка могла вийти у вільне плавання. Добре, ми дякуємо нашим експертам. Як бачимо, дійсно, пантаївські революціонери проти авторитаризму Олександрії. Ось який цікавий сценарій нас очікує на найближчих, можливо, виборах ОТГ. Ну що ж, до зустрічі за тиждень, як говорять наші друзі. Goodbye. І сподіваюсь, нам вдалося підглянути трошечки за куліси найболючіших проблем. Тепер живемо з цим.